так само символічно, що трудності один одного, будете брали кожен на себе. Один одного ви будете доповнювали, як нескінчені ці кольця, ці перстень, так повинна бути нескінчена ваша любов. Я чекала дуже довго, і нарешті мрії збуваються. Я стараюся робити все для того, щоб наше сімейне життя було злагодженим і щоб ми кохали одне одного до самого кінця.